Проблеми України, серед іншого, обговорював у Вашингтоні британський прем'єр-міністр Девід Кемерон, який зустрівся з президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою та главою Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Під час переговорів у Білому домі сторони підтвердили рішучість протистояти російській агресії в Україні. Вони домовилися посилити дипломатичний тиск на Москву. Нагадаю, про це йшлося у спільній статті Обами та Кемерона, оприлюдненій газетою Times of London. Напередодні візиту британського прем'єра до Америки, а на його зустрічі з очільницею МВФ йшлося відновлення глобальної економіки, проблеми в єврозоні та багатосторонні торговельні відносини. У бесіді також торкнулися українського питання. Занепокоєння викликає слабке зростання економіки в єврозоні та ситуація між Росією та Україною, яка може дестабілізуватися ще більше. МВФ здатний відіграти важливу роль у розв'язанні цих питань. Зокрема, треба вирішити, як ми можемо допомогти Україні створити сучасну успішну економіку. Думаю, від цього багато залежатиме.